Я особисто перевірив також і рівень комплектації наших бригад на фронті протитанковими засобами сучасними нового покоління «Стугна». І поставив завдання, щоб ми найближчим часом різко збільшили укомплектованість бригад «Стугнами» на лінії зіткнення. Можу наголосити, що випробування, які там вже були проведені комплексу «Стугна», також пройшли надзвичайно успішно. Я особисто вже багато разів присутній на цих випробуваннях і не бачив жодного разу, коли «Стугна» з максимальної відстані не вразило відповідну ціль.